люди, які знаходяться на окупованій території, вони зараз знаходяться в дуже сильному стресі. Коли все напружене, тіло, мозок, ти не можеш спокійно мислити, ти не можеш спокійно жити. Ти завжди на поготові бігти або бити. Це постійний стрес, постійний стан напруження. І в такому стані дуже, дуже важко сприймати інформацію спокійно, легко. Такі люди дуже збуджені, вони не можуть нормально спати, вони можуть нормально спілкуватися, вони навіть іноді не хочуть зовсім спілкуватися, дзвонити комусь, читати щось, та писати комусь. Тому як ми можемо їх підтримати, коли нема шансу виїхати? Але я знаю, що багато людей, які там зараз на окупованій території, вони чекають на перемогу, вони знають, що наші воїни прийдуть і нас звільнять. Тому що я можу, як я можу вас підтримати? Так, я знаю, що ви бачите наші новини, ви бачите, що відбувається. Я знаю, що ви читаєте, так ви спілкуєтесь, ви дивитесь. І ми дуже за вас переживаємо, дуже. Іноді здається, що переживаєш за вас більше, ніж за себе. Болить, болить. Як вам витримати це? Якщо у вас є якийсь шанс виїхати, виїжджайте. Якщо немає цього шансу, хто поряд з вами? Не будьте на самоті. Будьте з кимось. Хай буде вас багато людей. Хай буде з вами жити одна родина, дві родини, три. Чим більше, тим легше. Тому що спілкування, воно якось розслабляє, спілкування допомагає нам впоратися з тривогою, з стресом. Тому дуже важливо, щоб були поряд з вами люди. Не закривайтеся, не треба. Друге, якщо у вас, третє, так, перше, виїхати, якщо у вас виходить, друге, спілкування, щоб були поряд з вами близькі, друзі, рідні. І третє, якщо у вас є час, коли ви можете займатися фізичною нагрузкою, займатися. Фізична нагрузка допоможе вам впоратися зі стресовою ситуацією. Допоможе вам якось себе зберегти психологічно. Якщо у вас є тренажер, займайтеся. Якщо у вас є якась скакалка, пригайте. Якщо у вас немає цього, але ви можете гуляти, наприклад, да, і ви знаєте, що вас ніхто не троне, гуляйте, бігайте, пригайте, присідайте. Це дуже важливо. Четверте. Читайте новини, які вас можуть порадувати, які можуть вам принести якісь позитивні, непозитивні, радісні відчуття. Це теж важливо. Тому що коли ви постійно знаходитесь в такому напруженому стані, мозок не може сприймати позитивну інформацію легко. Він постійно сприймає негативну інформацію. Тому не залишайте його, мозок свій не залишайте, давайте йому позитивну інформацію. Якщо вам дуже не хочеться, ось не хочеться, все просто страшно, так?
знайте, що все це закінчиться. Це 100% це закінчиться. Як? Це друге питання. Але не буде так постійно. Тому висаджуйте квіти. Йдіть на город. Займатися в'язанням, так, шийте, гуляйте з дітьми, якщо є ця можливість. Це дуже важливо. І тримайтеся. Якщо ви знаєте, що ви не можете, і у вас є шанс виїхати, виїжджайте. Виїжджайте. Якщо ні, то ці рекомендації, які я зараз вам дала, вони вам допоможуть впоратися з тим, що зараз з вами відбувається. Тримайтеся.